Росія почала встановлювати на ударні дрони супутниковий зв'язок Starlink, повідомляє портал Defense Express. Обладнавши шахеди супутниковим зв'язком, РФ отримує широкий та потужний канал зворотнього зв'язку із дроном, можливість передачі інформації з нього та може змінювати польотне завдання на будь-якій відстані. За словами Михайла Федорова, Україна вже розробила стратегію боротьби з ворожими Starlink-ками. Що саме туди входить, тримають в таємниці. Скажу так, що у нас є механізми відпрацьовані, що робити зі старлінками, які потрапляють до руху росіян. Окрім того, не обійшлося й без питання щодо заборони телеграму на території України. Однак Федоров відмовився коментувати свою позицію щодо цього. Це питання більше стосується Міністерства інформаційної політики, Міністерства стратегічної комунікації, де зараз нова назва. РНБО, тому в них є офіційна позиція, яку вони висловлюють. Будь-яка інша позиція буде моєю суб'єктивною і особистою. Тому я думаю, що на загал її не потрібно. Все це Федоров розповів у рамках візиту до Львова. Основною метою приїзду міністра був запуск проєкту «Е-резидентство», який дасть змогу підприємцям із різних країн відкривати власну справу онлайн в Україні, а також платити податки. Першими е-резидентами в Україні стануть підприємці зі Словенії, Індії, Пакистану і Таїланду. Каріна Нечитайло, Валерій Змієвський, телеканал НТА.